Мене звати Оксана Антонів. Я хочу представити вам пісню, свою нову пісню «Молитва», яку я написала для своєї рідної України. Я чую молитву по всій Україні. Я бачу страждання своєї землі. Та поле пшеничне і небо те синє, так хочу я це залишити тобі. Помолимся за нашу Україну, за тих дітей, що доля впіведе, за тих, хто вже не вернеться додому, за тих, хто Україну збереже. Мільйони сьогодні стоять на Майдані, щоб бути господар своєї землі. Щоб ти, Україно, моя не боялась, що ворог топтатиме землі твої. Помолимось за нашу Україну, за тих дітей, що доля впіведе, за тих, хто вже не вернеться додому, за тих, хто Україну збереже. Цвіти, Україно, цвіти, як червона калина, і цвіту свого до землі не хили. Бо кожен із нас, якщо треба, загине, щоб бути героєм твоїм назавжди. Помолимся за нашу Україну, за тих дітей, що доля впіведе, за тих, хто вже не вернеться додому, за тих, хто Україну збереже, за тих, хто вже не вернеться додому. Дякую за увагу. І ще хочу сказати, що це тільки пісня написана. Може, я там десь трошки схибала, але той, кому я цю пісню співаю, я думаю, все зрозуміє. Дякую ще раз. Па-па.